Усі ми звикли працювати без перепочинку, крутитися, як білка у колесі, і зовсім забули знаходити час для себе, вміти відпочивати, щоб налаштуватися на нові справи, на новий день. А культурний відпочинок, до речі, це саме те, що може збагатити вас, наповнити. До початку весни залишилося зовсім небагато, і зустріти її вдало допоможе невеличка пауза. Зануритись у магічний всесвіт культури ніколи не пізно. І от які далі виставки є у лютому, і що можливо відвідати, куди краще піти взагалі, дивіться у нашому сюжеті. Київ точно не дозволить вам нудьгувати. Тут кожен знайде для себе ідеальний спосіб відпочинку та зможе насолодитися життям наповну. Для поціновувачів культури та любителів мистецтва столиця теж підготувала щось цікаве. Якщо ви бажаєте зазирнути під завіс одноманітності та розширити свій кругозір, культурні експозиції міста точно сподобаються вам. Залишилась остання можливість відвідати виставки лютого та зарядитися енергією на місяць вперед. У Довженко-центрі триває мультимедійна виставка за мотивами культового радянського фільму «Польот у вісні та наяву». Вона не просто досліджує контекст стрічки та часу, у який вона створювалася. Куратор виставки, кінокритик Андрій Алферов, ще й висвітлює цілу епоху брежнівського застою портретом польотів та маніфестом тогочасної інтелігенції на тлі занепаду тоталітарної імперії. Микола Рідний – український художник і кінорежисер, один із засновників художньої групи «Соска». Його роботи вражають своєю фотографією, відео, колажем, інсталяцією та скульптурою. У серії нових графічних робіт «Розкопки з майбутнього» художник змальовує тезиси та думки соціальних теоретиків та філософів. Автор перетворив зображення на ребуси, які глядач повинен сам розгадати. Художник пропонує подивитися на присутність майбутнього з його очевидними проблемами тут і зараз. Це перша персональна виставка Миколи Рідного у Києві з 2014 року. У виставці також можна побачити скульптури 10-річної давнини, які представлені вперше. Мені здається, що все вже було винайдено до нас, але важливо те, як ти ці наробки використовуєш і в який контекст ти їх ставиш. І на цих поєднаннях може дійсно виникнути щось нове. Орест Манецький – український художник, який у своїй творчості поєднує живопис з іншим медіа, зокрема інсталяцією, відео, аудіоартом. У своїй виставці художник фокусується здебільшого на особистості та її життєвому шляху. Митець експериментує з особливостями сприйняття і обробки людиною візуальної інформації. Це допомагає йому розблоковувати нові шляхи для взаємодії з глядачем. Крім концептуальних робіт автора у портал, 11 представлений дебютний каталог мультимедійного живопису Ореста Манецького. У нього увійшли 12 творів художника. Наукова експозиція «Динозаври морських глибин» – це величезні копії 18 видів стародавніх монстрів. Серед них навіть є двотонний крокодил та 13-метрова акула. Завдяки приголомшливій технології аніматронці і новаторському методу імітації рухів живих істот експонати можуть відтворювати навіть дихання своїх предків. Цей захід не тільки видовищний, а ще й корисний як для людей, що професійно цікавляться наукою, так і для любителів чогось нового. А для дітей така виставка просто знахідка. Граючись, наймолодші відвідувачі можуть дізнатися про своїх улюблених динозаврів, а також отримають відповіді на усі запитання. Професійні екскурсоводи знають усе про загадковий підводний світ та допомагають відвідувачам відчути себе справжніми мандрівниками в часі. Це міжнародна виставка, яка була також в Сінгапурі, в Греції, в Естонії, в країнах Європи. І от до нас вона приїхала саме після того, як стояла в Греції. Зовнішній вигляд всіх експонатів максимально реалістичний і наближений до дійсних. Виставка брошок із приватної колекції Дому високого ювелірного мистецтва One Cleef & Arpels здивує своєю неповторністю. В експозиції представлена колекція з понад 80 брошок, створених у 1910-1970 роках. У відвідувачів з'являється шанс простежити розвиток декоративного мистецтва та моди ХХ століття. Брошки втілюють у собі секрети майстерності та демонструють різноманітні ювелірні техніки різних періодів. Протягом кількох десятиріч дім One Cleef & Arpels здобув всесвітнє визнання. Його знакові витвори започаткували заворожуючі ювелірні та годинникові колекції. За допомогою показу вам вдасться повністю зануритися у світ жіночої краси та ближче познайомитися зі всесвітом дому, дізнавшися про його легендарні прикраси. Сьогоднішня колекція, вона є унікальною тим, що кожна жінка, кожна дівчина пов'язує себе з якоюсь мрією. І сьогодні ми бачимо ті прикраси, які є мріями багатьох легендарних жінок. Ці прикраси, вони є символами кохання. Ксенія Корш, новини «Правда тут лайв». От саме зараз час перейти на наш YouTube-канал «Правда тут медіа» і подивитися останні цікаві випуски з нашими гостями. Повірте, Макс знає, про що говорить, а я знаю, що вам потрібно ще дзвіночок натиснути.